Тарас Деяк, закарпатець, учасник буремних подій Майдану та Революції Гідності, пригадує події десятилітньої давнини. Режим Януковича – антиукраїнський режим. Відповідно, на всіх містах Служби безпеки України, містах, міністерствах освіти всі були агенти Росії, і вони повністю розривали Україну зсередини. Відповідно, ми розуміли, що з цим треба боротися, і передумовами Революції Гідності 2013 року це були і мовний Майдан 2012 року, якими учасниками ми так само були. Українська нація з 2014 року, з листопада місяця, вона бореться за своє існування, за свою свободу, за свою гідність, тобто і до сьогоднішнього дня. Ми бачимо, що зміни вони йдуть і тяжкі зараз, тяжка у нас історія, але героїчна. Тому занадто високу ціну платять українці за свою незалежність, каже майданівець. Велику кров пролили, багато хлопців поклали голови і Небесна Сотня, починаючи з Небесної Сотні на Майдані, і ті всі розстріли. Реально було, це таке, знаєте, барикади оці всі, цей весь Майдан на площі Незалежності. Така була певна січ, знаєте, як у козаків була Запорізька січ, а то у нас така була січ. Тобто ми там грілися біля бочок, десь там могли перекусити перед барикадами, скажімо так, і подіями вулиця Грушевського, Січень, це те саме вогнехреща, яке охрестили, тобто протистояння із правоохоронцями там, протистояння, можливо, то зараз не так. Ми стояли за Україну українську. Тарас Деяк, пригадуючи криваві події 2013-го, каже, тоді мільйони людей об'єдналися заради єдиної мети – вільної України. Патріотичне таке коло, однодумців, побратимів, таке певне братство панувало. Тому всередині було дуже тепло. Воно назовні сніг падав, було холодно і так далі, але реально в душах нас одне було. Ми розуміли, що ми відповідальний час для країни у правильному місці, тому що реально доля країни вирішувалася в її серці, в Києві, столиці. Тому мотивувало нас одне патріотизм і дійсно, щоб Україна нарешті була українською. І це нас просто об'єднувало, об'єднало мільйони людей. 1 грудня – це мільйони людей, я не розумів, звідки вони приїхали, скільки їх багато. Панувало таке, знаєте, такий дух українства, це підняття нації, це просто воно нас аж так припіднімало, ми розуміли, от це день, коли ми можемо змінити все. Без минулого у нас немає майбутнього. Ця фраза актуальна, як ніколи, переконаний Тарас Деяк, який, як і 10 років тому, стоїть на варті України. Саме оговтується від поранення, отриманого на фронті на Бахмутському напрямку. Ми зобов'язані пам'ятати подвиги Небесної Сотні, подвиги героїв, котрі поклали свої життя проти агресії Російської Федерації, тому що інакше у нас не буде ніякого майбутнього. І пам'ять про них живе в наших серцях, і пам'ять про цих всіх хлопців, і пам'ять про Небесну Сотню, і її жертовність, вона завжди з нами, і вона нас мотивує до тої роботи, яку ми робимо на війні, де ми з зброєю в руках відвоюємо окуповані нами території. І це скільки треба мати сили волі, тобто яка це має бути нація, що дійсно з дерев'яними щитами йти до перемоги. І от зараз, 10 років вже по тому, чи, можливо, якось інакше могло помінятися, якби там дійсно пішли на поступки, на перемовини з Януковичем, можливо, ми зараз не мали вже тої країни. За вишиванку дивилися, думали, що ти, на що ти ту вишиванку надів. За гасло «Слава Україні, героям слава» так само призирали, якби на Донбасі так точно. А зараз це гасло Збройних сил України. Зараз дійсно всі ходять у вишиванках, і дійсно вони не просто, бо це модно бути патріотом, а дійсно це від душі. Тому нація змінюється. Тому все, що було зроблено на Майдані, воно є немарним. Воно вже має результат, і ми його бачимо. І ми обов'язково переможемо. Сучасна молодь направду патріотична. Цим пишаються майданівці, адже недарма стояли за Україну. Історичні події таки вплинули на формування їх свідомості. От Ужгородцю Богдану тоді було всього 16. Далі пряма мова. Був, скажімо, такий переломний момент, тому що фактично до цього, скажімо, помінялося повністю усвідомлення, що таке Україна, що таке держава, в якій ми живемо. Це стало, скажімо так, після Революції Гідності кожен українець, кожен мешканець нашої країни почав набагато більше цінувати те, де він живе. І почали всі українці розуміти, що вони можуть відстоювати свої права, своє бачення та бути незгодним з тим режимом, який є в державі.
і показати всьому світу, що все залежить безпосередньо від саме від громадян цієї країни, де вони живуть. Ми показали приклад, я вважаю, всьому світові. І на сьогоднішній день ми показуємо також, продовжуємо, правда, дуже важкою ціною, гіркою ціною для всього світу, як ми готові відстоювати свою країну, свою націю, своє бачення і нашу історію. Не тільки 21 листопада у День гідності та свободи, а завжди треба пам'ятати про подвиг людей, які віддали життя за Україну, переконані свідомі українці. Революція гідності – це визначна дата, як і багато інших в історії України, тому, звісно, варто пам'ятати. Варто пам'ятати і героїв, які загинули, захищаючи свободи і права українців. Ну, це, напевно, зашито в нашому ДНК, якщо ми відчуваємо якісь утиски чи якусь несправедливість, ми виходимо сказати про це. І Україна завжди відрізнялась від сусідніх країн тим, що ми не просто сприймаємо інформацію, ми активно протидіємо їй, якщо вона нас не влаштовує. В час війни, сподіваюся, що всі ці рухи, які почалися задовго до 22-го року, вони все-таки успішно завершаться нашою перемогою. Я згадую ті буремні часи, і це для мене особисто було велике потрясіння. Я слідкував за новинами, я переживав. Там було на Майдані багато друзів, ми спілкувалися, і я дуже добре знаю, що і як відбувалося в той час. Пам'ятати, звісно, треба пам'ятати. Це наше життя, це невід'ємна частина нашого життя. Це наша історія, і ми загартовуємося. Ми стаємо нацією, яка нас формує і яка робить нас українцями на всі 100%. Це початок, я рахую, що це початок, це той відлік, який ми повинні пам'ятати, опиратися на нього і рухатися далі, ставати нацією вагомою в Європі і в світі. Вкотре українці об'єдналися, аби відстояти незалежність України та проєвропейське майбутнє. Така сильна і єдина нація, приречена на перемогу, вірять закарпатці.